Карантин триває, тому університетам доводиться адаптовуватись та створювати нові формати навчання. Український католицький університет після тривалого дистанційного навчання повернувся на кампус з 10 серпня. Сьогодні університет поєднує два формати навчання – онлайн-дистанційний та аудиторний. Для того, щоб в одному приміщенні не пересікались багато студентів, їхнє навчання розділили на декілька етапів. До жовтня на кампусі навчались 2, 4 та 6 курси. Надалі їх чекають онлайн-пари. Я називаю для себе цю модель гібридно, за принципом гібридного автомобіля. Тобто ти маєш з пункту А доїхати в пункт Б, і відповідно до цього ти або використовуєш бензину, так, або ти їдеш на електриці, але ти нічого не втрачаєш. Тому також я, наприклад, в своїй роботі намагаюся так організувати роботу студентами, щоб ми могли і практичні заняття також втілити, десь не залишити їх там осторонь. Не завжди це вдається, справді. Але тоді це питання є також там до реалії, які нас оточують. Але оскільки гнучкість дає можливість якось виходити з цих складніших ситуацій, то ми також намагаємося це впорядкувати. Віка цього року вступила на магістерську програму з медіакомунікацій. Її навчання розпочалось декілька днів тому. Частину пар вона проходить дистанційно, онлайн, з кімнати колегіуму. Стосовно моменту комбінованого навчання, то воно, можливо, йде плюсом тим, що ти переключаєшся. Типу, якщо в тебе комбіноване, то ти маєш можливість повчатися онлайн, а потім ти приходиш і такий, ей, живе спілкування, юху! Але все одно кайфу більше на онлайн, на офлайн парах, тому що ти сидиш з живим викладачем, ти спілкуєшся. Ну, тобто, я не знаю, я щаслива, що поки воно комбіноване, і по максимуму я сподіваюся, що воно перейде плавно в живе, в офлайн. Але за шансів мало, але я дуже на це сподіваюся. УКУ запровадили обов'язкові щоденні опитування усіх студентів та працівників університету щодо стану їхнього здоров'я. Студенти факультету прикладних наук створили спеціальний чат-бот, який працює на базі платформи Facebook Messenger. Коротке опитування необхідно проходити щодня, включно з вихідними, до 10-ї години ранку. А весь процес опитування займає не більше 20-30 секунд. Уже цього тижня розпочинається другий етап комбінованого навчання в УКУ. Другі, четверті та шості курси перейдуть на онлайн-навчання, а першачки тільки цього тижня заселяться на територію колегіуму та почнуть знайомитися з студентським життям в стінах УКУ. Для вас працювали Катерина Полівчак та Ірина Пельц.